Коли на вулиці дощить, працівники районної бібліотеки виходять на роботу навіть у вихідні. Кажуть, під час опадів зі стелі тече, тому приходять, щоб виливати повні відра. Найгірша ситуація у коридорі. Тут вже здулась підлога, а стіни наскрізь промокли. Поки що той фонд, що в нас у читальному залі, він не замок. Там лише посунуло чуть-чуть, якби тріщина пішла по панелі, тому що та стіна задня затікає. А той цей фонд ми повністю забрали, тому що сирість, і ми вимушені були книги забрати і перенести у інше місце. Книги затікають, сирість пліснює. Будинок культури має 3 поверхи, та найбільше не пощастило бібліотеці. Вона розташована на останньому. Від постійної вологи вже починає осипатись і штукатурка. Ми закривали двері, тож замокло, ви бачите, впало. За рахунок того, що замикає стеля, коротить проводка, і бачите, в нас зараз немає освітлення. Основна частина фондів поки у безпеці, та волога просочується крізь стіни, а тому, коли у читальній залі та головному приміщенні книгозбірні почне капати зі стелі, це лише питання часу. За словами працівників будинку культури, новий дах тут встановили всього кілька років тому, однак, очевидно, зробили це з порушеннями. Якось так невдачно зробили, то прогинається, бляха дуже така м'яка, неякісна. Ну, піддуває і весь час сюди затікаєте, бо там то не передбачено на отаку широку площу перекриття робити. Передбачено було сюди лівньоки були в стіні, а вони перекрили все на один бік і то не встигає витікати. Про проблему у районі знають. Однак, щоб відремонтувати дах, потрібні кошти, яких у районі обмаль. В районному бюджеті ледь вистачає на захищені статті. Криша була 5 років назад, встановлена нова криша. Значить, ми вже зверталися до підрядчика, який робив цю кришу. Але справа в тому, що там дуже важкий доступ до цієї криші. Треба переробляти її. Є кошторис на 172 тисячі. І, власне, такі проблеми виникають тоді, коли йдуть у нас дуже сильні дощі. Прошлий тиждень у нас дійсно йшли сильні дощі, ми над цим питанням будемо працювати, або якщо будемо мати вільні залишки, або будемо звертатися через своїх обласних депутатів. Тож поки кошти на ці роботи не знайдуть, ситуація залишиться незмінною. Єдине, на що сподіваються працівники будинку культури, що проливних дощів буде якнайменше.